вечір. Дивіться програму «Сьогодні про головне». В студії Мустафа Найєм та Ілона Довгань. А традиційно спочатку розкажемо, які новини найбільше сьогодні цікавили користувачів нашого інформаційного партнера «Укрнет». Отже, топ політичних та економічних новин за 26 жовтня. Перше, на першому місці, це запобіжний захід, визначений судом щодо майора Мельниченка. Друге, що цікавило людей, заява майора Мельниченка щодо причин його повернення в Україну. Третє, прогнози Нацбанку України щодо стабілізації валютного ринку після завершення виборів. Четверте, заява політолога про можливі кандидатури в складі нового кабінету міністрів. І останнє, що цікавило користувачів Укрнету, це придбання управлінням державної охорони автомийки за майже 600 тисяч гривень коштом держбюджету. Це такі були новини від Укрнету. Ну а тепер переходимо до гостей в нашій студії і до теми, яку будемо сьогодні обговорювати протягом ефіру. І перед тим, як все ж таки почнемо, головна новина, яка тільки що стала відомим, про те, що сайт «Уніан», керівництво сайту «Уніан», журналіст сайту «Уніан» заявив про те, що в них є прямий факт цензури. Керівництво інформаційного агентства викликало до себе двох журналістів – Любов Жаловаги та Валентину Романенко. І на підставі службової записки в них стягнуто штраф за по 200 гривень. І мотивація була те, щоб вони в своїх новинах про Біличанський ліс не чіпали Віктора Януковича. Це заява, яка тільки що пролунала, це стосується наших колег, і ми вважаємо, що це дуже важливо. А наша головна тема сьогодні – це все ж таки останній день, коли, можливо, агітація. Ось в цей даний момент проходять мітинги в місті Києві, де є об'єднана позиція «Удар» і «Партії регіонів». І залишилось десь 4 чи 5 годин, коли ми можемо ще говорити про якісь партії. І яке перечуття в нас, треба просити наших гостей, це Олександр Черненко, голова правління. Я зараз це зроблю. І хотіла б про це проговорити саме з тими людьми, яких все ж таки це турбує, яких це стосується. Тобто людей, які займаються саме спостереженням за виборами. Це пан Черненко, який як Комітет виборців України, та Олег Верник, секретар, експерт міжнародної організації по спостереженню за виборами ЦСЕМО. І так, перше питання до вас. От скажіть, будь ласка, є зараз дуже багато висловлень щодо того, що ситуація в Україні і ситуація передвиборча, вона може підштовхнути Європейський Союз і міжнародних спостерігачів, щоб після виборів сказати, що можливо, так, дійсно, вибори пройшли прозоро, але те, що як відбувалися ці вибори, як готувалися ці вибори, вони, скажімо так, не відповідають тим стандартам, які є у всьому світі. Як ви відчуваєте, може таке бути чи ні? На тих даних, які є у вас зараз. Тобто, чи можна це також казати? Ну, в межах мандату нашої місії, звісно, ми запобігаємо будь-яких політичних та ангажованих висловлювань, тим більше, які стосуються певної прогностики, це зрозуміло. Варіанти розвитку подій можливі, дійсно, різні. Принаймні, ті спостереження, ті результати попереднього спостереження, що зараз наша місія CSMO має, поки не дають нам підстав вважати, що будуть якісь зворушення чи якась неочікувана хвиля такого рівня фальсифікації, що це дасть якісь підстави або для зриву виборів, а для визнання майбутнього результату нелегітимним. Подивимось, ще деякий час є, можливо, все. Пане Олександре, як ви вважаєте, чи є зараз така ситуація? Абсолютно очевидно, що ці вибори найбільш проблемні, мабуть, з 2004 року. Ми маємо дуже багато проблем, пов'язаних з підкупом виборців, з формуванням комісії, застосування адмінресурсу. Але якщо порівняти ці вибори, наприклад, з подібними в 2002-му, я дуже добре їх пам'ятаю, а ви знаєте, що я не скажу, що вони гірші. Вони тут більше підкупу, там, можливо, було більше тиску. Але сьогодні, ну, на багатьох округах ми не знаємо, хто переможе. І, очевидно, то соціологію, яку вже не можна озвучити, але вона теж дає підстави, що вважати, що опозиційні партії можуть набрати певну кількість суттєвих голосів. Тому вибори проблемні. І та критика, яка звучить, вона абсолютно заслужена, і ми критикуємо. Але вже сьогодні сказати, що все, вибори нелегітимні, ну, це означає, що ті, хто про це говорить, особливо наших політиків, хай знімаються з цих виборів, а не беруть у них участь. Тому я думаю, що критика буде заслужена. Давайте подивимося, як пройде день голосування, підрахунок голосів. І в нас на включенні Захар Бутирський, це українська редакція Deutsche Welle. Захар, ви нас чуєте? Так. Захар, так сталося, що я так розумію, німецька преса була найбільш уважною до процесів в Україні за останні 2 роки і за останні 2-3 місяці. Було дуже багато публікацій щодо виборів і щодо політичної ситуації в Україні. Ну, по-перше, питання, чому так сталося? Ось, наприклад, я знаю, що тиждень тому у вас була публікація до Frankfurter Allgemeine Zeitung про те, що
про родину президента Віктора Януковича. Це напередодні виборів виглядає не дуже, скажімо так, коректно, можливо, тому що там є прямий такий асоціація Віктора Януковича з Доном Корлеоне. Ну, це можна побачити в газетах, хто хоче, може подивитися в інтернеті. От як ви це пояснюєте? Ну, я пояснюю, по-перше, традиційним інтересом німецької публіки до подій не лише у власній країні, а де з демократією все більш-менш нормально, але і до подій в країнах сусідніх. Україна в країнах сусідніх. Україна є важливим сусідом Європейського Союзу. І тому, відповідно, стаття у Франкфурта Альгемайна, де розповідається про посади та капітали членів сім'ї чинного президента України та близьких до нього людей, це, власне, можливість надати більш повну інформацію німецькому читачеві, ніж ту, що подають лише просто бульварні видання. А ця газета «Франкфурт Альгемайна» дуже впливає на формування думки німецької еліти. Прикметно і те, що центральні телеканали Німеччини у ці дні транслюють свої спеціальні репортажі, і у них в тому числі говориться і про палаци глави української держави. Чому, на мою думку, пишуть? Тому що це нонсенс. В уяві європейців влада має представляти інтереси громадян, а не власного родинного клану. Захаре, скажіть, будь ласка, які є от європейські, німецькі очікування від українських виборів? Річ у тому, що Україна, як я вже казав, є важливим партнером Європейського Союзу, але в якийсь момент переговорів, в якийсь момент руху до Європейського Союзу Україна зависла. І, звичайно, зараз за стурбованістю дивляться на політичний розвиток в Україні. Німеччину і Євросоюз непокоїть, якому напрямку буде рухатися, по-перше, найбільша за територію країни Європи, на захід чи схід. Важливо, чи буде рухатися до демократії чи до диктатури. Ну і, в принципі, існують окремі стурбовання щодо того, що в Україні існують екстремістські настрої, які сприяють розколу суспільства. Ці всі речі важливі, тому що невідомо, що завтра за країна постане з України, чи не буде там, можливо, якийсь конфліктний потенціал, який призведе до серйозних конфліктів далі по лінії Євросоюз-Україна. Також в Брюсселі та в Берліні підкреслюють, що ці вибори є тестом на зрілість України щодо європейських стандартів. Якщо вибори відбудуться демократично, то виграш українців буде подвійним. По-перше, просто тому, що демократичні вибори, а по-друге, незалежно від результату, це буде дозволить оцінити ці вибори як такі, що їх не треба ставити під сумнів. Адже щодо України вже існує низка упереджень, які базуються і на білоруському, і на російському досвіді, і на самому українському. Захаре, от скажіть, будь ласка, таку річ. Чи може статися така ситуація? Дивіться, зараз вже дійсно є якесь упереджене ставлення до Віктора Януковича, до партії регіонів, але за нашими соцопитуваннями і так вже видно, що партія регіонів займе перше місце. І це не буде така ситуація, як пам'ятаєте, як в Палестині, коли за демократичними виборами виграла партія, яка, ну скажімо так, не дуже подобалась Заходу або західним спостерігачам. От як в цьому випадку буде реакція? Тобто, навіть якщо за чесних виборах виграє партія регіонів, ну, займе перше місце. Яка буде реакція, як ви думаєте? Я думаю, що, по-перше, найважливіше, що потрібно зараз Європейському Союзу, це те, щоб вибори відбулися у відповідності з демократичними стандартами, незалежно від того, хто на цих виборах переможе. По-друге, не можна казати, що лише день виборів є визначальним. Вже певні оцінки склалися ще напередодні виборів. Хоча зараз ніхто ще не береться робити оцінки, але з цих спостережень випливає, що, по-перше, ЗМІ не давали українцям всієї повноти інформації про ці вибори. Якщо врахувати, що керівництво опозиції сидить за ґратами, тому не може брати участь у виборах, то вже зараз існують великі сумніви щодо цих виборів. І тому сам день виборів буде лише підкріпленням тих оцінок і тих спостережень, які вже були зроблені. Це перше. А друге, якщо навіть переможе партія влади переможе на чесних виборах, то ці вибори будуть визнані демократичними, і це, власне кажучи, буде влаштовувати
Європейський Союз. Така Захара, моя думка. Ще останнє запитання. Скажіть, а що саме впливатиме на оцінку цих виборів? От що найважливіше буде? Найважливіше – це свобода слова, це можливості для вільного вибору та рівні умови для усіх учасників цих виборів. Якщо, скажімо, партія регіонів, яка, як ви кажете, може бути лідером на цих виборах або не лідером, а якщо на мажоритарних округах складеться ситуація на її користь чи не на її користь, це буде мати лише другорядне значення. Головне, щоб кандидати, які перемагали, партії, які перемагали, не користувалися брудними методами і в тому числі в день волевиявлення. Зрозуміло. Тобто, аби це все підтвердили міжнародні спостерігачі, зокрема. Так. Спасибі. Дякуємо. Колего, це був Захар Бутирський, українська редакція Deutsche Welle. Так, продовжуючи наше питання, скажіть таке. От, я так розумію, що вже зараз є якась, готуються драфти, скажімо так, цих резолюцій і тих доповідей спостерігачів. Ви з ними спілкуєтесь. Ви можете сказати, от яка є атмосфера все ж таки для них? Атмосфера підготовки виборів. Це стривоженість, це там напруженість, це... або це просто будемо чекати неділі, що буде в неділю. От що зараз вони, в якому вони стані? Ну, ви знаєте, дуже багато різних місій міжнародного спостереження, по-перше, зареєстровані, і певна ангажованість у багатьох присутня. Ми бачимо, що деякі місії трохи напружують ситуацію, можливо, там, де і не слід було цього робити. Інші місії щойно приїхали, вже дають там інтерв'ю про те, що вони начебто не бачать там серйозних порушень, все гаразд, все добре проходить. Ну, це абсолютно несерйозно, вони поблюжать сам статус міжнародного спостереження. Треба, звісно, бути стриманими і треба виходити вже безпосередньо з результатів. Наша місія CSMO абсолютно абстрагується від політичного результату, нам абсолютно байдуже. Що стосується, скажімо, тих порушень, що ми зараз виявляємо, і робимо цей масив інформації, масив щодо порушень. З одного боку, вони дійсно викликають певну стурбованість у нас. З іншого боку, ми фіксуємо, що значна більшість, десь 75, да навіть 80% цих порушень пов'язуються з мажоритарними округами, саме з мажоритарниками. Відповідно, на кожному окрузі 3-4 особи абсолютно йдуть рівень в рівень. Це абсолютно реальний змагальний процес. І відповідно, ось ця величезна кількість порушень пов'язується абсолютно не політичним, скажімо, протистоянням повість там влада опозиція. Це йдеться про мажоритарну боротьбу абсолютних, так, ну, скажімо так, реальних кандидатів по мажоритарних округах. Відповідно, загальне збільшення обсягу порушень один проти одного, на нашу думку, поки не дає підстав казати, що взагалі-то вони не поглинаються, ці обсяги, друг проти друга. Тобто подивимось. Поки я не бачу якихось, скажімо, серйозних підстав вважати, що щось відбудеться, щоб ми дали остаточний результат, що не бачимо легітимності, прозорості, демократичності. Питання до вас щодо цього. От, дійсно, дуже є багато спостерігачів. Я знаю, що вже все ж таки є інший процес, коли влада намагається з цими спостерігачами працювати. Тобто їх вводять в окремі конкретні дільниці, що з ними спілкуються, їх консультують, їм підводять конкретних спікерів. Чи цей процес є, наскільки він системний і наскільки він вплине все ж таки на відповідальність? Дивіться, правильно, спостерігачів багато, але ми давайте говорити про системні авторитетні місії. Діплобесія, ЕНЕМО, інші європейські структури. Ви знаєте, завжди влада хотіла якось на них вплинути. Але в них є чітка прозора методологія, дуже чітка субординація. Жоден спостерігач не може робити заяви, спілкуватися з пресою, крім керівництва. Тобто авторитетні місії, ви знаєте, колись на одних місцевих виборах я позвонив одному кандидату в мера і кажу, тебе їдуть спостерігачі ОБСЄ. Перше питання було, ані водку п'ють? Я кажу, навіть не думайте їм пропонувати, тому що відразу жовта картка, якщо не червона. Тому такі спроби є, але ті місії авторитетні, які в нас тут працюють, вони, ну, дуже важко на них вплинути таким чином. Є, звичайно, політичні туристи такі, які за кордону приїжджають подивитися, взяли хтось десь грант, хтось за гроші наших кандидатів приїжджає. То, безперечно,
вони таким впливом піддаються. Я думаю, що в день виборів ми там по телебаченню можемо бачити якусь низку таких заяв, які скажуть, все добре або все дуже погано. Але треба прислухатися тих, в кого прозора методологія, прозоре фінансування і авторитет не тільки на виборах в Україні, а всьому. А якщо станеться так, от, панове, що влада не погодиться з вашими зауваженнями, скаже, що це упередження, що це не об'єктивні оцінки, і просто їх не прийме. Тому що вже зараз, наприклад, прем'єр-міністр, він же номер один в списку партій регіонів, говорить про те, що фальсифікації не буде, він впевнений в цьому. Не очікується. Ну тоді, звичайно, влада може погоджуватись чи ні. Тобто, я ж кажу, якщо буде непогодження з таким авторитетним місцем, про яке я говорив, ну, я думаю, влада краще собі цим точно не зробить. А те, що буде багато оцінок, це теж об'єктивно. Тому загальний настрій, звичайно, є велика настороженість, є велика недовіра, але всі чекають дня виборів. А таке ще питання. Наскільки я розумію, очікується, що буде явка майже 50%. Я думаю, більше. Як ви вважаєте, наскільки все ж таки буде залежати, ці вибори будуть залежати від, скажімо так, спостережних функцій самих громадян? Тобто, які будуть, можливо, виходити до дільниць, влаштовувати якісь акції, можливо, захищати десь свої голоси? Це такий процес взагалі очікується, чи все ж таки народ пасивний і цього не буде? Ну, думаю, тут оперувати соціологічними даними. Я думаю, великих таких, особливо на національному рівні, виходів не буде. Можливо, на якомусь окрузі, де дуже-дуже сильно кандидата сфальсифікують вибори, а в нього дуже мобілізований електорат, а такі кандидати є. Можливо, там певні речі. Те, що виборці... Ми навіть по собі знаємо, ми пам'ятаємо, там, четвертому, в шостому, коли у нас телефон обривався, люди хотіли записуватися йти з спостерігачами. Всього, ну, такі факти є, але вони не є масові. Я з нашого вже досвіду можу сказати, що, звісно, наявність міжнародного спостерігача на дільниці – це дуже суттєвий стримуючий фактор щодо зловживань членів комісії. Ми майже всі основні партії мали зустрічі з передвиборчими штабами, всі кажуть, нам абсолютно не важливо, звідки ви, хлопці, дівчата, але ж допоможіть. Абсолютно всі, навіть і партія регіонів, і удари, Батьківщина. Тобто вони всі жаляться на психологію. Ось кажуть, що дійсно за ці роки так, формування української держави, все ж таки психологія самодостатньої, вільної української людини не сформована. Всі чекають на когось, на допомоги. В даному випадку дійсно чекають на допомогу міжнародних спостерігачів на дільницях. Mm-hmm. Відповідно, рівень самоорганізації виборців, рівень впевненості в свої права виборчі, так, в справедливість, в прозорість, демократичність знаходиться не на тому, не на належному рівні. Саме тому є потреба, щоб міжнародні спостерігачі дійсно знаходилися на виборчих дільницях і виступили стримуючим фактором від зловживань. Ну, це дійсно, тому що вчора в нас були соціологи, вони казали, що до міжнародних спостерігачів довіра близько 33%. Це дуже велика. А внутрішні спостерігачі лише 13%. Натомість дільницям довіряють менше 4%. Це ще очевидно допомогло б, якби був попередній досвід, і люди бачили, яке йде покарання тим, хто порушує, тим, хто фальсифікує, що за цим стоїть. Очевидно, це теж би впливало, теж би допомагало. А до речі, я скажу вам з цього приводу. Після виборів 2004 року, ви пам'ятаєте, скільки кримінальних справ були відкриті? Більше тисяч. Так, дійсно, колега правий. Так сталося, що ці кримінальні справи були в силу певних обставин закриті. Але ж ті люди, які зараз знаходяться в дільничих окружних комісіях, вони добре пам'ятають, що кримінальні справи були відкриті. Добре пам'ятають. Все, давайте на ці поставимо маленьку кому і повернемось за 5 хвилин після реклами. Ми продовжуємо наш ефір. Змінився склад гостей. Остап Семерак, народний депутат блоку Юлії Тимошенко. Ірина Геращенко, народний депутат нашої України, народної самооборони. Так. Ольга Завозовська, від партії «Удар». Ольга Завозовська, голова управління громадянської мережі «Опора», наш колега, тому що ми теж спостерігаємо за виборами. І Павел Коваль, голова місії спостерігачів від Європарламенту, депутат Європарламенту. Дякуємо, що ви до нас прийшли. І перше ж питання, мабуть, до наших гостей. Ви тут в Україні вже скільки?
Скільки? Так. Ну, скільки ви спостерігаєте за виборами? Ми були 2 тижні тому назад. Ми працюємо в такому режимі, що приїжджаємо как бы, на зустрічі до виборів, а потім наблюдаємо процес голосування. Но что касается оценки этого периода до выборов, мы сегодня уже можем про это что-то сказать. Вот мы пользуемся отчетами АДИР и ОБСЕ, потому что мы работаем как бы вместе. ОБСЕ обеспечивает долгосрочную обсервацию. Как вы знаете, наверное, вы уже комментировали в этом студии, есть отчеты уже ОБСЕ. Мы даже и спрашиваем, и встречаемся с негосударственными организациями, которые профессионально много лет занимаются наблюданием. Я имею в виду особенно ОПОР и Комитет избирателей Украины. И мы из этого формируем наши рекомендации, наши оценки. Тогда можно сказать, что общая оценка будет в понедельник. Что вы чувствуете сейчас? То, что вы видите зараз. От яке у вас відчуття? Ви приїхали в країну. В цій країні вільні вибори, невільні вибори. Наскільки вони відповідають вашим відчуттям, вашим стандартам? У мене є якась проблема, щоб сьогодні давати оцінки, тому що я не хочу, щоб вони були сприйняті як general, як общі оцінки. На це буде час в понеділок. У нас є такий принцип роботи. Для мене це дуже трудно, тому що, як ви знаєте, я дуже часто в Україні. Я думаю, що як на іноземця хорошо знаю політичну життя України, і я би сьогодні хотів щось більше сказати. Но мне очень неудобно, потому что у нас были проблемы в оценке этого времени до выборов. Самое важное это было доступ к медиам и ситуация ТВИ тоже. Я не говорю про возможностях, покупить политрекламу, потому что знаю, что с этим проблем не было. Но самое главное, что были проблемы, насколько я знаю, с доступом до информационных программ, с серьезной презентацией своего программы как альтернативы. Вторая область, об которой говорят открыто, в принципе, все наблюдатели, это то все, что вытекает из изменения избирательного закона. Я имею в виду то, что происходит в мажоритарных округах. Да? Тогда есть как бы две области самые важные. Есть вопрос, как относиться к неприсутствию очень важных политиков оппозиции, которые не могли присутствовать. Удары Я свободы. Про это сегодня спрашивал. Вы говорите про комиссиях, это совсем другая вещь. А, вы кажется, про Юлию Тимошенко, про Юлию Владимировну и Юрию Уценко. Я сегодня про это спрашивал прямо премьер-министра Азарова, потому что я думаю, что о таких вещах надо говорить совсем прямо. Да. Это есть проблемы. Это не обозначает, что есть только... Я сейчас... Что много оппозиции участвует в выборах. Что есть много оппозиций, да, что есть много возможностей участия оппозиции. Но вы знаете, я не хотел бы сегодня говорить только про минусы, потому что это, в принципе, сегодня не моя роль. Но такие были вопросы. Но это факт, что в контексте постсоветского пространства, извините, что так я скажу грубо немножко, про этой части мира, граждане Украины могут присутствовать в нормальных выборах, как бы по сравнению, да? Но это зависимо, на каких принципах хотим основать будущее Украины. Но я думаю, что моя роль сегодня – это обратиться к избирателям Украины и сказать «идите голосовать». Это сегодня самое важное. То, что будет в наших отчетах, это уже будет понедельник. Оно будет вытекать не только из проблем до выборов, будет вытекать даже и из процесса голосования. Это будет как бы, наконец, учебы в факультете. Общая оценка. Да? Сегодня не можно сказать, какая она будет. Я не хочу ничего предупреждать. Но одно можно сделать. Сказать Украине, идите голосовать. Потому что это тоже будет сигнал для нас в Евросоюзе, например, для других, что в Украине есть граждане,
которые хотят влиять на власть. Угу. Второй вопрос, насколько они могут. Ну, этот вопрос, в принципе, можно во всех странах поставить, но в Украине тоже может быть особенно. Но хотят. От з огляду на це питання до інших наших гостей, так стало, що я спілкувався з деякими людьми в, скажімо так, в Вашингтоні, які кажуть, що дійсно для ситуації в Україні, яка є зараз, 52%, які хочуть піти на вибори, такі є дані, це дуже мало. Тобто в той час, коли дійсно сидять лідери опозиції, коли дійсно в країні є, скажімо так, злам історичний, 52% – це не той відсоток, який маєте на вибори. От як ви вважаєте, все ж таки явка буде 52%, чи вона буде набагато більше? І як відчуваєте взагалі мобілізацію населення? Я вважаю, що сьогодні в Україні, безумовно, є такі депресивні настрої серед виборців, які зневіра відносно політиків взагалі і зневіра відносно власності і вартості свого голосу. І це дуже небезпечні тенденції, тому мені здається, що цей останній вечір, який ми говоримо в студії про агітацію, всі політики, особливо опозиція, мають зосередитися на тому, щоб закликати всіх виборців дійсно не дати можливості вкрасти голос. Влада дуже зацікавлена в цій явці 50%. Давайте зробимо все для того, щоб в нас була явка, мій прогноз, не нижче 65%. І я думаю, що така явка може бути реальна. 65% – це вже менше можливостей вкрасти чиїсь голоси, тому що зараз дуже багато спроб робиться на цьому етапі. Я одне слово тільки скажу. Сьогодні що відбувається? Масові захворювання почалися по країні. Ми знаємо деякі округи, де по 2000 осіб начебто захворіли на грип, на спину, на острий хондроз, да, пишуть їм довідки, щоб вони голосували вдома. Друга історія. Завозяться різні кількість бюлетенів на деякі округи за мажоритарних кандидатів і по одномандатному округу. За одних 100, за інших 200. І отут от може бути фальсифікація. Третій уже можливий момент фальсифікації – це те, що не дозволено партіям непарламентським супроводжувати оці бюлетені. Тобто ми бачимо, що вже на старті формується чимало підстав для фальсифікації. Так от давайте ми з вами, кожен виборець, просто не дасть цій владі в чергове вкрасти наш голос. Пані Ірино, пане Остапе, але дивіться, 30% людей кажуть, що вони не хочуть йти на вибори, тому що вони вважають, що вони не зможуть змінити ситуацію, що від них якщо нічого можна, не залежатиме. Якщо можна, я насправді вважаю, що офіційна рівень відсоток чи голосування буде вище, ніж 50, там один чи скільки. І, звичайно, фальсифікації в тому числі будуть відбуватися за рахунок тих людей, які не прийдуть голосувати. З другого боку, я розумію, що є люди, які розчаровані в їхній можливості на виборах підтримати тих політиків, яких вони хотіли підтримати. І є дуже великий відсоток, і, до речі, соціологічні дослідження це теж показали, що є дуже великий відсоток людей, які хотіли голосувати за Юрія Луценка і за Юлію Тимошенко, і в зв'язку з тим, що їх немає в виборчих бюлетенях, вони не знають, що робити. Мені здається, що треба в тому числі звернутися і до тих людей, і сказати, що об'єднана опозиція – це є команда і Тимошенко, і Луценко. І, звичайно, якщо ці люди хочуть допомогти Луценко і Тимошенко покинути межі тюрми, вони повинні прийти і підтримати тих людей, яких вони підтримали. Об'єднану опозицію їхніх мажоритарних кандидатів. І я думаю, що коли соціологи запитувалися людей, цей фактор оцієї несприйняття, коли людина дивиться в бюлетень, а там є прізвища, але немає тих людей, яких би вона хотіла підтримати, теж впливає на протест. Тому, звичайно, до речі, я 3 місяці їздив по Україні, зустрічався з різними людьми в різних селах, містах. І кожна моя зустріч починалася і закінчувалася, і всередині теж була з одного. Люди добрі, я вас прошу, прийдіть 28 жовтня голосувати. Як ви будете голосувати? Ваша справа. Якщо ви підтримуєте нас, голосуйте за нас. Якщо ні, то у вас є право вибору. Головне, треба прийти і треба взяти свій бюлетень і вкинути його, відмітити і вкинути. Тому що чим вища буде явка, тим менше буде і спокуси, і можливості фальсифікувати. І люди мене питалися, а що ви робите для унеможливлення фальсифікації? І це є один з перших кроків, що люди повинні прийти і контролювати владу. Тому що яка би не була влада, добра, погана, чужа чи своя, це лише питання часу, коли цей неконтрольований чиновник стане поганим, коли він піде манівцями. І так не буває, що на помаранчеву революцію ми прийшли і вирішили за один день, ну, люди так думають, що ми вирішили за один день чи за тих 3 тижні помаранчевої революції все
до кінця життя. Так не буває. Ми, суспільство, маю на увазі, повинні контролювати політиків кожного дня. І влада це повинна розуміти і боятися. А вибори це є... Ми зрозуміли, що пан в цьому контексті Павел, це правильно хотіли сказав, показати це європейський стандарт синхрон контролю. Вашого колеги, це представник, за словами голови медіа, моніторингової місії ОБСЄ, в Україні от були такі проблеми, оскільки ви говорили вже про медіа, що не було достатньо інформації для того, щоб люди змогли зробити свій свідомий вибір. Давайте зараз подивимося шматок цього інтерв'ю, і тоді можемо його прокоментувати, чому так багато людей не можуть визначитися або не хочуть йти на вибори. Протягом цієї кампанії виборці не отримали достатньо інформації, щоб прийняти свідоме рішення. У програмі новин було недостатньо виборчих перегонів. Водночас ми зауважили багато проплачених матеріалів і джинси. Ці репортажі не переслідували мету інформувати глядачів, а радше були спрямовані на захист інтересів власників ЗМІ і політичних партій. А отже, інформація, яку подають ЗМІ, не є реальною, не відображає реальної картини. От якщо з огляду на цей синхрон і все ж таки долучаючи до нашої дискусії і нашого ще одного гостя, от скажіть, будь ласка, ви були свідком виборів 2010 року, і я так розумію, що ви споглядали вибори 2007 року. Так. От ви можете порівняти, дійсно чи дійсно рівень доступу до медіа, рівень поінформованості виборців зараз настільки сильно відрізняється від того, що було в 2007-2010 році? Ну, я не експерт з медіа, тим не менше, я дивлюсь телебачення і слідкую за експертними оцінками медіа, юристів, громадських діячів і експертів тощо. І однозначно 2007 рік був набагато більш вільним, тому що в медіа був плюралізм, були дебати, які в 2010 році, крім дебатів, які не склалися президентських в кінці. І, безперечно, суспільство, яке повинно би бачити програмні дискусії, ідейні дискусії, не побачило їх на цих виборах. Тобто вибори були в плані програмних речей, стратегічних обіцянок пустими. Вони були з великою кількістю інформаційного шуму, білого шуму щодо проблем, процедур, законодавства, протистоянь, бійок, чорного піару тощо. І я думаю, що це в першу чергу відштовхнуло виборців. Явка низька не тільки тому потенційно може бути, що виборці начебто там розчарувалися, апатія є, а тому що ця апатія в нас сформувалась протягом останнього півтора року, коли були вичищені новини в плані політичного контексту, в плані якоїсь дискусії, в плані аналітики. Ну, я можу порівняти навіть щодо участі нашої організації, яка веде постійний моніторинг чи виборчого процесу, чи активно у міжвиборчий період щодо тої ж виборчої реформи, наприклад, законодавства. Ми на собі чітко відчули, що в 2010 році кількість ефірів, виходів, можливості доступу до медіа, телеканалів провідних був на одному рівні, зараз зовсім інший. Хоча організація вийшла на абсолютно інший рівень експертності, масовості, ресурсності і можливості використовувати нові технології у моніторингу і в аналітиці. Тобто однозначно рівень не той. І виборці, які цього не чули, не бачили, не знають про вибори достатньо, крім політичної реклами, вони просто не мають мотивації йти голосувати. От то так хотів ще додати. Що, якщо можна додати два слова, що для нас будуть очень важные два контекста. Первый – это контекст, что происходит в этих процессах трансформации в постсоветском пространстве. Все на это обращают внимание. И мы будем оценивать выборы в Украине в этом контексте, но даже и во втором контексте, о котором вы говорили. Это контекст, как оценить эти выборы в контексте того, что происходило в 2010 году, 2007 году, 2004 году. И я думаю, что что касается первого, можем сказать, что есть лучше. Что касается второго, ну, тут может быть более сложная оценка. Можна мені все-таки, як експерту з питань медіа, вставити своє слово? Я хочу сказати, що взагалі дуже часто виникає відчуття, що ми на машині часу перенеслись десь в 2002 рік. Ці вибори надзвичайно схожі за технологіями, за нерівним доступом кандидатів до виборців за 2002 року, за тими всіми фальсифікаціями, які відпрацьовувалися 2002 року, от саме за цими параметрами. Але якщо говорити про медіа, українські медіа на сьогодні є вільнішими, ніж 2002 року. Тому що
тоді взагалі не було вже прямоефірних програм, опозиція взагалі не доходила до ефіру. От у нас є оце відчуття таке певної свободи, що на дійсно дебатних програмах опозиція щось може прокричати в ефір. Але дійсно проблема новин, вона стається такою кричущою. І насправді, я думаю, що від результату цих виборів дуже залежить майбутнє медіа. Чи вони все-таки ще більше потонуть в цей пучиння і підуть по шляху тиску, тиску від влади, чи все-таки оця демократія там залишиться. І, колеги, дуже важливий момент, ми маємо про це говорити, питання і в професіоналізмі самих медіа. 2002 року інша була історія, медіа були більш професійними, але менш вільними, сьогодні навпаки. Нам потрібно дуже серйозно в журналістському середовищі дбати про професійні стандарти. У нас відбувається нівеляція в політиці, але вона є і в журналістиці. От... Інколи це, знаєте, залежить навіть і від волі власника, і від волі топ-менеджменту. Якщо це так влаштовує, якщо так подають, то це нормально. І від освіти журналістської. Можливо, ще раз до вас. Ви хотіли ще додати? Я хотіла сказати тільки те, що на цих виборах дещо перебільшили роль інтернету. Під час цієї прес-конференції, з якої видавали синхрон, або не використали ці там було моє плече навіть, озвучувалася інформація про те, що тільки 8% виборців сформували свій вибір на основі даних, отриманих з інтернету. Лише 8%. Але знаєте, я думаю, що це все ж таки, от якщо, можливо, я буду неправильно мене поправити, мені здається, що це все ж таки велика проблема тих політиків, які позиціонують себе як молодих політиків, але все одно йдуть на традиційні медіа. Тобто вони агітують на Першому національному, на Інтері, а натомість активність в інтернеті і на нетрадиційних площинах їх взагалі немає. Це їх проблема. У мене питання до вас, як до все ж таки гістя. Скажіть, будь ласка, зараз як не до спостерігача питання, а як все ж таки до політика, іноземної політики, який спостерігає ситуацію в інших країнах також. От ситуація, яка зараз є в опозиції в Україні, мені дуже нагадує та ситуація, яка є в опозиції, була в опозиції в Білорусі, коли тільки починався Лукашенко, коли дійсно був великий тиск з боку держави, не було ресурсу у опозиції, і почалась така тяганина в самій опозиції, коли почалась боротьба. От наскільки вам нагадується ситуація, коли ми вже в 15-му році, до якого дійсно йде підготовка, можемо опинити ситуацію, коли опозиція буде взаємопоборювати один одного і просто влада на цьому фоні виграє? Знаете, я не очень люблю это сравнение с Белоруссией. Потому что, когда мы подумаем о политике Европы возле Беларуси, но из этого вытекает, чтобы так быстро с другими странами так не делать. Значит, лучше сегодня сказать, что происходит, может быть, нехорошие процессы и в общем плане, и внутри оппозиции тоже можно. Это лучше будет говорить в понедельник, вторник, когда будет по выборах на этой теме. Но, можно так сказать, но надо подумать, что сейчас сделать, чтобы Украина не пошла по этой пути. Если есть такая загроза, конечно. Если мы сегодня... Але Белоруссия шла 20 років до того. Мустафа, але мені здається, ви неправильні акценти поставили, тому що Мустафа поставив акцент, що опозиція взаємопоборюється. Насправді, я вважаю, що такого процесу немає в Україні. Тому що є три протестних до влади політичні сили, які мають можливість подолати бар'єр і потрапити в парламент. Це є об'єднана опозиція, яка об'єднала... А чи немає зараз конкуренції на 15-й рік? Закінчу речення. Це є об'єднана опозиція, яка об'єднала 8 політичних партій опозиційного настрою. Це є партія «Удар», яку представляє Ірина, і це є «Свобода». Насправді йде конкуренція за голоси, це правда, тому що ми йдемо окремими списками, але в нас йде дискусія про подальшу нашу спільну роботу в наступному парламенті. І є певні домовленості між об'єднаною опозицією і «Свободою». Я знаю, що «Удар» намагається спілкуватися з лідерами об'єднаної опозиції. Це є нормальні явища. Звичайно, в нас є конкуренція за голоси, але після парламентських виборів я більше переконаний, що ми бачимо одне одного партнерами і будемо працювати спільно. І повинні працювати спільно. І сподіваємося не в опозиції спільно, а все-таки в більшості. Абсолютно погоджуюся з Іриною. Я скажу несколько політик. Я думаю, що ви, пані Мустафа, так поставили вопрос із точки зрения такої, я не знаю, як сказати, ну, можна сказати, можна спросити, чому опозиція не в одной партии, но можно даже посмотреть на обус, на власть. Там есть тоже разные элементы. И я бы не советовал говорить, что главная проблема в оппозиции. Я бы смотрел, как можно найти
партнеров для никаких проектов даже и в партии регионов. Потому что если мы, если вы начнете, это просто я говорю как друг Украины, начнете говорить, что с партией регионов вообще ничего говорить, смотрим только на оппозиции, ну а она еще в трех партиях, тоже нехорошо, она должна быть в одной партии. Давайте поцелуемся сейчас, быстро. Сделайте здесь, тут, Павел, сегодня. Это не хороший подход. Вы подумайте, кого можете найти. А от скажіть, правильно розуміємо, вже закінчувати. Павел, те, що ви говорите, є дуже важливо з точки зору європейської традиції. Європейський парламент, польський парламент – це є місця для дискусій. На жаль, український парламент останніх 2,5 роки – це є місце для політичного побиття. Ніяких дискусій немає. Я так думаю, що ви хочете, насправді, натяк був на тому, щоб шукати внутрішню опозицію в партії регіонів. Ні, я думаю, що треба шукати компроміси. Люди для проєктів. Проте все-таки, ні, політика – це не люди для проєктів, політика – це ідеологія. І коли розходиться ідеологія, не може бути політичних альянсів. Якщо партія регіонів захоче голосувати за наші законопроекти, сіль вуплє, як кажуть французи, будемо щасливі. Головне, добре. Залишилося, да, ще кілька години вже, потім залишилось день тиші. 3,5 години, як ми можемо, вже не можемо після цього агітувати. Угу, і я все не хотів, сказано до того. Не хотів, дуже щоб багато. Це звучало як агітація, просто хочу нагадати, що на вирішальних виборах для України у 2004 році явка була 77%, а на другому турі 80%. На найгірших виборах в Україні за останні 8 років, це в 2010 році, явка була менше 50%. Тому я приєднаю до прохання всіх наших гостей. Будь ласка, приходьте на вибори. Не важливо, за кого голосуйте. Смотрите на сніг. Може бути сніг. Голосуйте, будь ласка. І за партію регіонів, і за Іра, і за Батьківщину. Пусть всі йдуть. Йдіть і голосуйте. Щоб після виборів не було питання, чому така влада. Ми маємо взяти це відповідальність. Ви теж маєте взяти на себе відповідальність і прийти проголосувати, щоб потім тоді спитати з цієї влади, бо ми за вас голосували. Я ще додам, що на каналі ТВАЙ буде в неділю, якраз в день виборів, марафон з 8 вечора, і це буде тривати до 2 години ночі, тобто всі от останні дані, що будуть відбуватися, якраз канал буде транслювати. І в понеділок зранку з 7 години в прямому ефірі також включення з ЦВК, з мажоритарки, порушення, гості, все, що буде відбуватися, дізнаєтеся на нашому каналі, тому пропонуємо вам приєднатися. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Сходіть, висіть.